прийнятий закон про цих так званих інвестиційних нянь, жодного, наголошую, позитивного ефекту для економіки не матиме. Чому? Перше, подивіться навіть параметри цього закону. Зарплата повинна бути на 15% більша, ніж в середньому в регіоні. Умовно кажучи, у Запоріжжі, чи у Дніпрі, чи в Чернігові середня зарплата 6 тисяч гривень, на 15% це на скільки? На 900 гривень повинна бути більша зарплата? І заради того, щоб на 900 гривень більшу заплатити зарплату, на 5 років звільняють від податків? А чому ви їх звільняєте? А не всіх тоді? Щоб всі піднімали зарплати. І не на 900 гривень, а вдвічі, втричі. Або, наприклад, дають інвестиції податкові пільги на 5 років, коли 80 робочих місць створили. Що таке 80 робочих місць при 5 мільйонах безробітних? Більше того, чого варті ці гарантії, які дає Україна? Україна перед цим, ми маємо свіжий приклад, Україна перед цим давала гарантії зеленим інвесторам. Вони тут дають гарантії під 20 мільйонів на 5 років податкові пільги. Зелені інвестори завели в Україну 3 мільярди доларів. І чим закінчились гарантії, які давала Україна? Вони викрутили руки зеленим інвесторам. Не платять рік ні копійки за вироблену енергію. Заставили підписати меморандум, де фактично інвестори відмовилися від гарантованих Україною пропозицій. Прийняли закон, начебто, на виконання цього меморандуму, який по сьогоднішній день не виконаний, і ні копійки, навіть уже після підписання меморандуму, зелені інвестори не отримали. Чим закінчилася ця історія? Зелені інвестори пішли до міжнародних судів. Сьогодні загальний обсяг судових позовів до України понад 300 мільйонів доларів. І немає жодного сумніву, що вони виграють ці позови. І Україна все одно заплатить ці гроші. Але крім того, що втратимо гроші, накликали на свою голову позор. Як держави, яка не тримає слово і забирає тоді, коли хоче. От вам і всі гарантії. Ніхто, на жаль, українським гарантіям не вірить. Коли бачать, що власні виробники в Україні фактично не мають можливості працювати нормально, створювати робочі місця і платити людям зарплати. Тому треба не показухою займатися, як це робить нинішня влада, коли президент ініціює закон про інвестнянь. В Україні десятки тисяч прокурорів, суддів, сотні чиновників, депутатів і усіх інших не зовсім потрібних людей. Кожен з них повинен бути інвестнянею для безробітнього, для робітника, для інвестора, для будь-якої людини. Тільки всі вони, як у Салтикова-Щедрина, на одного із сошкою по 20 роз ложкою. От як тільки знайдеться тут якийсь інвестор, який захоче випробувати гарантії Україні на своїй шкурі і приведе 20 мільйонів євро, повірте мені, там очередь буде цих інвестнянь стояти. Щоб кожному дають. Да, щоб кожному щось дати. Скажуть, ми ж твоя няня, а няню треба годувати, няню треба поїти, няню треба обувати, одівати, і няні все треба. Тому ця няня так сношатиме того нещасного інвестора, що він не знатиме, куди діться. Тому рятуй нас, Боже, від цих нянь. А потім ще й прийдуть бадьорі хлопці і скажуть, що ми продукцію цю конфісковуємо. То вже не няні, то вже прийдуть рекетери, то вже прийдуть рейдери. Ні, вони скажуть, друже, ми твоя няня. І комісія ця, ви пам'ятаєте, як у тій касі, коли вовк приходить до козенят і... Угу. Я твоя мама прийшла. А вони кажуть, твой голос на мамін совсем не похож, ти голосом толстим фальшиво поєш. Да, так отакі інвестняні вовки в овечих шкурах будуть приходити до цих інвесторів. Тому вся Україна повинна бути інвестнянєю і для своїх, і для чужих. Щоб кожен був зацікавлений прийти, принести сюди гроші, створити виробництво, а виграють від цього в кінцевому українці, бо в них буде робота і повний холодильник.